Усім привіт! Зараз знаходжуся у Вінниці, у місті, куди переїхало дуже багато різних підприємств і було релоковано різних малих бізнесів, в тому числі з моєї малої батьківщини, з Донбасу, після того, як там розпочалася війна. І ось ви бачите, позаду мене навіть Донецький національний університет, він теж тепер працює тут у Вінниці. Але у цій будівлі не лише Донецький університет, а ще також тут працюють різні малі підприємці, дрібні різні виробники. І ось, зокрема, тут також працює тепер виробництво відомої торгівельної марки «Анабель Арто», яка виробляє жіночу білизну. Самі власники, саме виробництво, воно походить з Луганська. До 2014 року вони працювали там. Після 2014 року переїхали до Харкова, але «Руський мір» знайшов їх. І там прийшла Росія і туди, і люди вимушені були вдруге вже втрачати, вдруге переїжджати. І ось зараз вони перебралися сюди, до Вінниччини. Частину виробництва перевезли до Львівщини, тепер у Львівську область. І ось зараз ми поспілкуємося із власниками цього підприємства, і вони розкажуть нам про усі свої пригоди. Ну, наша історія починається з 1998 року. Ми займалися жіночою білизною. Да, і потім і конструкторське бюро, і дизайнерське бюро, і потім вже виробництво ми організували. Так. Потім вже воно прийшло до роздрібної мережі. Саме головне, що з нами вирішили виїхати наш інтелектуальний ресурс. Конструкторське бюро, яке у нас робило, в повному складі виїхало. Слава Богу, що лікали і ті наработки, які у нас були, да, конструкторська документація, слава Богу, що воно в електронному вигляді. От. І то вже вивозились там з чуть ли не спецопераціями, спеціальними людьми, котрі там могли возити людей через лінію розграничення. У нас було кілька переїздів. Да? Перший переїзд ми зробили в Харків, бо ну, то було немного ближче. Потім кон'юнктура складалась так, що ну, то й теж швейний кластер Харків. Да? Були можливості, були наработки по виробничим площадям. Ми вже мали там відносини з місцевими орендодавцями, да, і тому у нас то рішення прийшло швидко. Хоча, мабуть, так мудріше було б зразу там приймати рішення стратегічно, да, бо Харків знаходиться теж в 40 кілометрах від кордону. В другий раз то ми вже розробляли насамперед і плани, да, бо як то там з листопада, з грудня 21-го року вже ну, в інформаційному просторі була ну, явна загроза до того, що може повторитися те, що там у нас було в Луганську. Да, і так то і ми вже шукали приміщення, ми намагалися розмовляти з персоналом, да, попереджали, що може так статися. Слава Богу, що в нас обладнання не важке, ні занадто складне. Все вирішується. Ми можемо такі виробництва перевозити ну, за добу, за дві. Ми можемо зібратись і евакуюватись. Потім ми в Харкові відновили все одно виробництво, частину, але відновили виробництво. І в Харкові у нас продовжує працювати виробництво. Тепер у нас виробництво в трьох містах в Україні. Да? Ну, Харків – то наша основна, як була, так і є. Там і основна частина – це Вінниця далі. Да? І у Львовській області, в Червонограді, у нас теж є виробництво. Так. В Луганську в нас було 200 швачок. У 16-му ми відновили виробництво у Харкові, і на момент 24 лютого у нас теж було 200 швачок. Зараз в нас залишилося у Харкові десь 100, тут у Вінниці близько 30, і ми ще набираємо до 50 людей сюди. І у Червонограді в нас 20 людей. Ну, тобто, 50 людей, ще дефіцит. Вінницьких запрошуємо і всіх, хто хоче, хто вміє. Переселенцям навіть там трохи компенсуємо житло. Дуже хочемо, щоб до нас прийшли, бо в нас багато-багато роботи і вже розписана робота аж до травня. Ми ну, не встигаємо виробляти стільки, скільки потрібно для збуту. Самі серйозні втрати, да, то ми понесли в роздрібні мережі, да, бо
Маріупольський магазин «Порт Сіті», да, це було розбито вщент будівля. І що там будівля, да, навіть не до того ті будівлі і всі втрати, бо у нас загибла адміністратор того магазину, да, і дівчина, яка працювала у нас давно в нашій компанії. Так стало, що вона загибла. Була і Буча, Авенір Плаза. Сам торгівельний центр не зовсім постраждав, бо біля нього будівля епіцентру, яка вщент згоріла. Згоріла, да? Але ну, стекла, причому він був розграблений вщент. Да? Я приїжджав і бачив, що залишились тільки стіни та й все. Комусь потрібно були жіночі білизни. Я не знаю, які буряти, куди її вивозили. От бачите, на таких прикладах я постійно показую вам, скільки людей, насправді активних, крутих людей, раніше працювало там, на Сході, в тому числі на Донбасі, в інших регіонах, де Росія зараз усе захопила і фактично все зруйнувало. Тепер людей там нема, економіки нема. І ось такі активні громадяни, активні малі підприємці, вони вимушені переїжджати, і тепер вони працюють в інших регіонах, тут створюють вже робочі місця, але всі, з ким я спілкуюся, в тому числі от різні люди, да, зі Сходу, вони кажуть, що як тільки буде деокуповано їхні рідні міста, вони обов'язково повернуться, в тому числі, тобто і тут будуть працювати, і там також будуть відкривати свій філіали свого бізнесу. Тобто усе це, ось і робочі місця, і податки, і така ділова активність, вона обов'язково повернеться на наші українські території. Головне, щоб туди повернулася Україна. Підписуйтеся на канал, друзі.